Найгарніший забіг року – «Ladies Run 2019» пройшов у столичному Маріїнському парку. На дистанцію на 3,5 кілометри вийшло близько 400 людей. Вперше учасників супроводжувала жива музика, грав військовий оркестр. Також провели благодійний забіг для чоловіків. Зібрані кошти передадуть дівчині, яка бореться з раком. На кожного учасника на фініші чекала особлива нагорода – срібна дизайнерська прикраса. Крім дорослих, вперше бігли маленькі принцеси. Ми побіжали дуже швидко. Ми пробігли дуже швидко, десь за 3 хвилини, може за 2, але ми не знаємо. Ми спочатку були на Колорані, а тепер тут. Я люблю бігати. Я взагалі за будь-який біг. Марафон. Намагаюся зареєструватися на всі забіги на початку року, тому я тут.